У Тернопільському художньому музеї відкрили унікальну виставку вишиванок матері-героїні Галини Марків. За 5 років жінка разом з дітьми створила майже 90 робіт. Серед них сорочки та сукні, картини та серветки, ікони та рушнички. Експозицію «Сорочку мати вишивала мені червоними і чорними нитками» бачили наші журналісти. Найбільше багатство, щастя Галини Марків і скоропадників, що на Бережанщині – її діти. 4 донечки та 3 синів. Але є справа, завдяки якій не тільки в селі, районі, а тепер і в області знають жінку. Рукодільниця і талановита людина так уміло підбирає кольори, їхні відтінки, що не кожна майстриня зможе перейняти її узори. Одяг, який завжди нам потрібен, бо дівчата завжди виступають, і ми почали вишивати картини, ікони, рушнички великодні. Розкажіть, 7 дітей, велика родина, де знаходите час на вишивку, адже це кропітка робота? Ой, час завжди є, тільки бажання, завжди знаходиться. Є якась господарка? Є, 2 корови, свині. А коли ж ви вишиваєте? Ввечері, зимою, коли дощ падає. Ну, таке родинне заняття? Ну, напевно, що так. Вам мама передала, мамі, мабуть, бабуся, ви своїм? Ну, я прийшла в невістку, свекруха вишивала, чоловік вишивав, і вже всі почали вишивати. Який досвід ще передаєте дівчатам? Бути добрими, щирими, відвертими, слухняними, щоб були. Вишивка – швидше частинка життя Галини Марків, бо кожен образ чи рушник вишиває з молитвою і з проханням до Богородиці, святих, Господа, про благополуччя родини. Навишивала чоловікові сорочок, дівчатам – плаття. А от сорочки для хлопчиків вишивали донечки. Перший раз було дуже важко, ми вчились, мому заставляла нас трохи. Спочатку ми були малі, ми самі хотіли вишивати, а тепер вже чим старші, тим не хочеться вишивати. Скільки ти робіт вишив? Не знаю, не рахую. Ну, багато картин таких всяких. Картини більше любиш, не сорочки? Ну, їх важко вишивати. Для хлопців більше вишивати. А тематика картин? Ну, не знаю, природа, там, пора року. Я дуже цікава була, чи воно мені вийде, чи ні. Я старалася сильно. І помаленьку вчилися так. По лінійці. Спочатку вишивали будиночки одним кольором. Потім поступово все більше і більше картини почала вже вишивати. Також хлопчачі сорочки. Одну ще не дошила. На мою думку, вишивати це можна заспокоювати нерви. Також подобається інколи, коли хочеш вишивати, то ти вишиваєш з натхненням, а коли ні, вже ж руки болять. Те, що діти надають перевагу творчості, а не надмірному захопленню інтернетом, нині рідкість. Окрім того, що юні Марківи вишивають, вони малюють і пишуть вірші. Важливо, тому що без вишивки людина не годна прожити. Справжня українська дівчинка має це вміти робити, так? Так. У нас в сім'ї багато чоловік, аж 9, 7 дітей. І всі вишивають, тато, хлопці, лише найменші, йому 4 роки, він ще не вміє вишивати. А так то всі потрошки. Що для тебе означає це заняття? Це як натхнення, як ти хочеш вишивати і тобі це вдається. Голова обласної спілки багатодітних матерів Леся Балуш зауважила, що саме у великій родині найкраще зберігають і передають народні традиції. І сім'я Галини Марків цьому добрий приклад. Це в нас не тільки одна така сім'я, в нас є дуже багато таких сімей, але ми просто не можемо і не вміємо їх показати всім нашій Україні. Якби кожен хоча б чуть-чуть зумів знайти таку сім'ю і показати, я думаю, що мова про багатодітна сім'я, що з них візьмеш? А з такої сім'ї беруть багато. В АТО від багатодітних сімей йдуть, в армію служити багатодітні. Де тільки не глянеш, там всюди іде, діти йдуть з багатодітних сімей. Хвала і честь таким сім'ям.
Представники Тернопільського обласного методичного центру народної творчості, які завітали на виставку талановитої родини, порадили Галині Марків пройти атестацію, аби отримати звання майстра народної творчості. Це дасть можливість офіційно проводити майстер-класи і за бажанням відкрити центр рукоділля у рідному селі.